Це буде Україна. Саме під таким гаслом вже два тижні поспіль працюють волонтери нашого регіону. Спочатку повномасштабної війни Росії проти України гуманітарні штаби та координаційні центри допомагають переселенцям та військовим всім, чим можуть. В Одеському гуманітарному волонтерському центрі, що розташований на міському ринку їжі, кажуть, що перші дні війни були найскладнішими. Зараз роботу налагоджено. Крім того, посилюється співпраця з великим бізнесом, який задовольняє більшість гуманітарних та військових потреб. Звісно, перші дні в нас було дуже багато саме цивільного населення, саме, скажімо, індивідуальні особи, які кожен хотів допомогти чи може. І це така зрозуміла реакція на всі події в країні. Зараз ми вже трошечки переходимо на рівень співпраці з малим, середнім, великим бізнесом, налагоджуємо з ними постійні поставки, тому що збільшилась дуже велика кількість об'ємів потреб. Вже трошечки наче немає потреби такої гострої в одязі, але є все ще потреба в тактичних аптечках. Тактичні амуніції – це найдефіцитніші товари зараз. Нагадаю, гуманітарний волонтерський центр працює щоденно з 10 години ранку до 5 години вечора за адресою вулиця Рішельєвська, 9А. Тут збирають гуманітарну допомогу для Збройних сил України та тероборони, систематизують запити на її отримання, організовують логістику для того, щоб необхідні речі отримали всі, хто їх потребує. Волонтери зізнаються, що більшість необхідної допомоги зараз в дефіциті, тому закликають міжнародну спільноту також приєднатися до допомоги. Миколаїв, Херсон поки тримає оборону і роблять це настільки класно, що у нас досі нікого немає тут. Але ми розуміємо, що це відлік просто не на дні, а на години. І тому ми намагаємось максимально зараз відкрити, завести гуманітарні допомоги з-за кордону. По-перше, тому що можливості українських складів вже багато в чому вичерпані. Ситуація далі буде теж нелогічна, тому що фактично зупинилась економіка, на жаль, в зв'язку з війною. І зараз ми намагаємось пропрацювати ці гуманітарні коридори і також ці дефіцитні речі закуповувати за кордоном. Це наша зараз головна специфіка. В подальшому плануємо також, тому що ми не знаємо, будемо в окупації чи ні, це невідомо ні для кого, також забезпечити склади гуманітарним продовольством на випадок окупації в місті. Крім офіційних центрів гуманітарної допомоги, одесити з активною громадянською позицією створюють свої волонтерські команди. Мета їх роботи – швидке забезпечення конкретного запиту. Моя колега Олена з першого дня війни доєдналася до донорської спільноти. Запаси крові одесити заповнили досить швидко, тому щоб не сидіти на місці, дівчина об'єднала своїх друзів у волонтерську команду. Сьогодні вони зібрали допомогу для багатодітних сімей з трьох селищ Одеської області. Нам позвонил староста сел Васильевка, секретарівка Каменка, и сказали, вот такая ситуация, у нас много многодетных семей, у нас есть инвалиды, им нужна помощь, знаем, что вы занимаетесь. Я говорю, хорошо, скажите, что надо, и нам скинули список, вот такой вот огроменный. У нас 94 ребеночка, это всего вот из трех сел получается, 94 ребенка, 27 должно быть пакетов гуманитарных, и это нужно было все в срочном порядке. Где за сутки найти этот объем, я не понимала, но нашли. Поэтому сейчас вот мы везем это многодетные семьи трех сел области, Вигадянская громада. Наразі в Одеському регіоні створено безліч благодійних організацій. Волонтери кажуть, що така кількість бажаючих працювати на перемогу є дуже привабливою. Однак існують певні проблеми з відсутністю єдиної координації. В городе очень много волонтеров, и по сути, оно немножко как самодеятельность получается. То есть мы друг друга созваниваемся, а где вы. Я бы, честно, хотела, чтобы был бы какой-то огромный вот штаб, как-то нас всех объединить, чтобы эта работа была вот цельной. Мы в открытии, мы всем коммуникуем, у нас есть певні, например, домовленості с волонтерами, та, що ми величезний центр, який має потужності, експертизу і ресурси, приймати все і сортувати, зберігати, тому що у нас є, наприклад, холодильники, склади, площі і так далі, які нам теж виділили в бізнес. Тобто у нас також є домовленість з корпорацією монстрів, тому що в них є теж величезні досвіди і роботи з лікарнями, коли нам приносять медикаменти, якісь там дрібні потреби територіальних бригад ми задовольняємо, але вже більш серйозні потреби постачання і так далі, ми передаємо до них для того, щоб вони вже керували цими потоками більш професійно, більш інтенсивно. Волонтерський фронт в Одесі та регіоні продовжує працювати заради перемоги. Одесити не впадають у відчай і шукають, де і чим можуть бути корисні під час війни. Вони вірять, що все буде Україна. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».